Вже сьомий евакуаційний потяг прямував через станцію Шевченка. Тут його зустрічають рятувальники та представники Червоного Хреста. Також з людьми, що тікають від війни, працюють психологи ДСНС. Постраждалим, що прибули на Черкащину, допомагають розвантажити речі, надають психологічну підтримку. Представники Червоного Хреста вручають усім по два транзитні набори з їжею та засобами гігієни. Транзитні набори є дієвою, корисною та зручною допомогою на перші пару діб. Також волонтери надають підтримку не лише людям, а й їх домашнім улюбленцям. І підгодовують, і за потреби переноски і скоробки для котика зроблять. Загалом цього разу 51 українець знайшов прихисток на Черкащині. Евакуаційним потягом прибули люди літнього віку та сім'ї з дітьми. Ці люди виїжджають з місць, де зараз гаряче – це Херсон, Покровськ та Запоріжжя. Надалі в місцях, де їх розмістять для проживання, регіональні команди Червоного Хреста нададуть основні набори допомоги. Така підтримка можлива завдяки спільній праці Червоного Хреста України, благодійної організації Canadian Red Cross та Черкаської ОВА і представників влади на місцях.